Вітаю дачників, садівників і городників, а також усіх, хто дивиться Калузьке міське телебачення. Це знову Фазенда, і ми знову на дачі Розалії Буднарчук. Сьогодні ми будемо говорити про таку річ, як сидирати. Що це таке, Розалія Буднарчук, я думаю, нам розповість. Але зараз, пані Розалії, доброго вам дня. І я бачу, що ви зайняті чимось не сидиратами, а полуницями. Доброго дня. Так, я зайнята полуницями. Це полуниця посаджена весною. І якраз я вже другий раз обрізаю вусики. А для чого я обрізаю? Тому що кущі молоді, і їм потрібно дати можливість укріпитися, щоб на другий рік вони дали урожай хороший. Пані Розалія, ви обрізаєте, а не обриваєте. Це є якесь значення? Перше, обривати важко, можна і висмикнути корч. А я маю ножниці і ножицями обстригаю. Листя обстригати не буду, це молоденька посаджена весною. Але зараз якраз саме пора, хто вирощує полуницю, ну там кожного дачника є полуниця, то якраз пора її обробляти. Якщо це минулорічні чи позаминулорічні насадження, то їх потрібно зрізати, зібрати старе листя і зараз підживити. Тому що саме кінець липня – це дуже сприятливий час для обробітку і потрібний час для обробітку полуниці, тому що саме в цей період закладається урожай, майбутній урожай. Урожай закладаються квіткові бруньки. От. І зараз дуже важливо їх підживити. Підживити я органікою підживляю. У мене завжди вон стоїть бочка повна. Там є кропива, там є цибулиння. Все, що таке, попадає під руки. А якісь такі гній коров'ячий, чи пташиний настоянка, чи попіл? Попіл є. Попілом я посипаю, то вже весною даю, або навіть восени при перекопці. А гною, як такого, немає. Гній дуже дорого коштує зараз. Це для дачника непосильно купити. І, по-перше, а курячий послід я вже не купую, я купувала кілька разів, але я собі стільки бур'яну занесла на дачу. Тому що бур'яни мають властивість дуже довго зберігатися в собі, до проростання, схильність до проростання. Є такі бур'яни, що вони зберігають свої ці властивості десятки років. Тобто, скільки ви його не виполювали, він знову на тому самому місці з'являється. Але до чого тут курячий послід, я не можу зрозуміти. А курячий послід, це ж кури їдять все, порпаються у всьому. І туди так само і підстилка із всяких трав попадає. Те ж саме можна сказати і про коров'ячий про коров'ячі гній. Вони також дуже часто осот. Ми не можемо ніяк, не могли ніяк позбутися від того осоту, розумієте? Тож нечисте все. А уже кропиву любить все, буквально. І квіти люблять, і овочі, овочеві культури люблять. От. І я от завжди в мене там кисне. Ще там одна бочечка є. Кропива, коли вона ще не має насіння. Коли вона ще не має. Тому що якщо вона має насіння, вона також не перебродить. І оце зброджена кропива, зброджена цибулиня. Я ніколи цибулиня не викидаю. І оце зараз цим підживляється. Але ви туди даєте якісь грівки, так? Нічого. Само по собі бродить. Є сонечко на то, прикрию трошки зверху. І воно само по собі. Можна дуже добре. От особливо, хто вирощує перці, там то ще дуже добре. І на все. Добавляти житній хліб. От залишаються кусочки хліба житнього, чорний. Іменно чорний. От, жито, життя. І додати туди. Воно також дуже бродить. А все, що бродить, рослини дуже те люблять, що бродить. І от ви обрізали вусика у молодої полуниці. Стару ви радите, якщо має 2 чи більше років, зрізати повністю? Ну, майже. Цю зрізати, а цю я не зрізаю, тому що воно посаджено весною. І ще от рекомендую дачникам кожного року хоча б 1-2-3 невеличкі рядочки, хоча б таке, як журнальний столик, насаджувати нові посадки. Тому що ви кожен раз будете з ягодою.
бо є так, посадили 3-4-5 років ягода одна, а потім вже не родить. Перекопали і вже нічого немає. Оце нове насадження. От таке буйне листя, тут, правда, гарбузи їх заглушили. От, то я тільки обрізаю вусики вже другий раз, от, і оце хочу їх підживити. І в стані спокою. А стара полуниця в мене була там, де я зробила ковдру із бур'янів, із трави, з того, що покосили тут, то там у мене була стара полуниця. Пані Розалі, є купа сіна старого, це, я так бачу, не мульча, а це, напевно, та стара полуниця під низом. Під низом, так. Це у мене от стара грядка була, яку вже потрібно було перекопувати, стара полуниця. І я, щоб не перекопувати, не займатися тут такою трудоміською працею, витрясати бур'яни і так далі, тут вже і молочай завівся, засіявся, то оце я все зробила отаку подушку. Із трав, які ми повикошували тут, з всяких бур'янів. Бур'яни я ніколи не викидаю, вони всі йдуть у використання на компостні купи. І оце свого роду також і вже компост. Бачите, воно вже після дощів, воно вже присохло, воно вже потахло. От, і оце також мені ще залишилося, в мене є трішечки там сечовини гранульованої, то я її розвожу водою і вже трішки буде такий, чуть-чуть пізніше поливаю це, або перед дощем можна просто посипати, воно швидше переїдає. І на весну це вже буде готова грядка, а все те, що там під низом, воно все гине. Бур'яни оті, воно... То там тільки бур'яни були, так? Там, ну, і стара ягода була. Ото на весні вже не буде ні ягоди? Не буде нічого, це вже буде чиста грядка. Ну, можливо, там перебити, звичайно, потрібно буде, бо там є коріння молочаю. От, і може десь і корінь перею є. От, бачите, пробивається десь хрін у мене, не знаю, звідки він взявся. От, але то вже зовсім не та робота, і грядка вже розпушена буде, вона вже буде пухка, і вже тут можна буде садити. А оця молода, хоч вона вже й того, що я тільки що обрізала вусики, то вона вже цього року дала урожай, а сподіваюся, наступного року вона вже буде повністю забезпечить мене. Ще отут трошечки є на цій грядці, а оце вже буде готова грядка до. Тобто тут висаджувати можна буде будь-що, так? І таким способом можна просто готувати наступну грядку на весну, так? Наступну грядку так само можна буде готувати вже оцю, розумієте, накриваєте, коли накриваєте. Це є і мульча, це є заодно, воно перегниває, це є і органіка. От, і вже воно тут, як кажуть, все залишається тут. Але знову ж таки, треба немало цього матеріалу. Де ви його берете? Напевно, не вистачить? А вон скільки косити. Я ж не обробляю все. Я, по-перше, не було можливості, бо такої, а постану здоров'я, то вже і цей чоловік був хворий, тепер вже його нема. От, і немає мені потреби повністю обробляти це все. І я не маю сил і здоров'я, не маю, але то, що мені потрібно для себе, то я потрошечки вирощую. І далі ми говоримо з Розалією Буднарчук про сидерати. Пані Розалії, що це таке? Сидерати – це зелені рослини, які дають велику масу, зелену масу листя. Найкращими сидератами являються люпин, вика, гречка, горох і овес. Ну, свого досвіду, 24-річного досвіду обробітку ґрунту, то самим-самим найкращим являється овес. Тому що він дуже дає багато зеленої маси, вона ніжна, вона не має такої великої кореневої системи, там поверхнева коренева система.
воно дуже збагачує. І це завжди. Тут в мене ріс часник. Тільки вибрала часник, відразу засіяла сидиратами. Яким самим? Оце овес. Оце вже ростуть, це вже росте овес. Дуже добре горох разом з вівсом, дуже добре вику разом з вівсом. Ну, овес – це взагалі найкраще. От він виросте, вже поки перекопувати, то він вже буде досить великий. І тоді я його або жинаю, або просто так перекопую. Якщо він зависокий, то я косою пройдуся і це все прикопую. За зиму від того листя, від тої зеленої маси майже нічого не залишається. Іде збагачення ґрунту поживними речовинами. Оце є... Розумієте, отака технологія обробітку, оце є збагачення, він дуже дає багато азоту, от, і легенький засвоюється мікроорганізмами, все, вони все оце переробляють за зиму, і на весну готова чистенька грядка. І дуже ще вони що? Вони приглушують ріст бур'янів. Це вони ще маленькі, то тут бачите, скільки бур'янів пробилося вже. Але коли овес розростеться, підросте більший, то їх не буде, цих бур'янів вони заглушають. І там так само там вибрала цибульку і також там засіяла сидиратами. Оце хто зараз вже має вільні площі, які вже нічим не будуть використовуватися. А будуть заростати бур'янами. А щоб вони не заростали бур'янами. От. І оце своєрідна органіка. Це є органіка, натуральне, органічне землеробство. От. Викопали одне, засіяли другим, потім його на зиму прикопали. І воно перегнило? І воно перегнило. І на весну готова грядочка, чистенька. Пані Розалі, а от ви не згадали серед сидиратів гірчицю, ріпак? Я назвала кращі, кращі сидирати. Ну, кожен з них якісь має свої окремі певні властивості. Так, так. От бачите, є люди, які садять по бульбі, наприклад, горох рядочками, там чи через один, або чи біб. Два кущики, біб садять, садять фасолю. Вони дуже добре роблять, вони дуже правильно роблять. Тому що на коріннях цих рослин бобових там утворюються такі, як пухірці маленькі, і це є, вони збагачують дуже землю поживними речовинами, азотом, а це спричиняє ріст рослин, розумієте? От. І дуже добре, якщо горох, ну гороху, то зараз горох дорогий, його складно купувати на великій площі, а ось овес, я завжди використовую овес. Сидарат – це є зелене добриво, екологічно чисте і дуже потрібне. І я кажу, глушить ріст бур'янів. А чому дають овес? І я переконалася, от коні їдять овес. Людина хвора щось там із шлунком чи щось, вівсянку, кашу дітям маленьким дають вівсянку. Отак само і земля любить овес. Було так навіть у мене одного року, що вже в листопаді місяці ми косили з чоловіком, ми косили овес. Вже було заморозки, вже такий сніжок. І люди йшли і дивилися, що ми робимо, що ми косою махаємо. Це така була насолода, і це так було гарно, він так легко косився. І лопата, ну не треба навіть ногою натискати на лопату, розумієте? Зразу лопата лізе в землю, земля пухка, гарна, насичена, розумієте? І від цього ж і урожай треба. Себе я завжди засіваю, я ніколи не залишаю вже використану площу, я ніколи не залишаю для того, щоб вона заростала бур'янами, щоб вона пустувала поки до осінньої перекопки. Ну, зараз багато говориться про органічне землеробство, це про такі от подушки, як я зробила, називаю її подушкою. Ну, наші ґрунти, я ще цього не сприймаю в повному обсязі, так сказати. Хоч органічне землеробство – це є чисте, це є екологічне чисте землеробство, але сидирати в мене. Ну, там чиста площа, тому що там нарциси, там ті. От, там я не можу засіяти, бо це. А вже коли весною, то можна навіть у міжрядді, і тоді
засіяти, вимикати і постелити. Так само, коли садиться, чи там огірки, я завжди також мульчую, можна навіть і зеленню, і перці, що-небудь, що висаджується. І у міжряддя можна посіяти овес. Він дуже швидко росте, і тоді його зірвав і замульчував. А мульча, воно це також ковдра для землі. Це ковдра для землі, отака от своєрідна мульча. От такі, так що я кажу, хто зараз вже має вільні площі, засівайте. І овес дуже скоро росте, він дуже ніжний і дуже легко потім перекопувати. Дуже легко. Пані Розалі, а хто має на своїй ділянці вільні площі, не всі засіває, чи можна оці сидирати висівати ранньою весною? Так, це дуже важливо, щоб от дачники, може, хтось і не знає, хто хоче дати, наприклад, якісь гряці відпочити, от, тому що, ну ж теж земля виснажується, а без гною, без того всього, як то привикли. І ранньої весни, як тільки можна встати на землю, як тільки можна вийти на город, важливо засіяти оцими сидиратами. Можна вика з вівсом, чи горох із вівсом, чи самим вівсом, чи самою там викою засіяти з ранньої весни. Хто має можливість, коли вона вже підростає, скошувати такими поверхами, такі є поверхами, каскадним таким цим. І вона тоді знову підростає, знову скошують. Ну, я так не практикувала, ми просто висівали, і земля відпочивала, овес ріс, ми потім його скошували. Навіть було таке, що брали ковбанчик і сікли солому. І тоді це все прикопували. То хто таким способом виростить, дасть грядці можливість відпочити, виростить сидирати, потім їх прикопає, то вони вже можуть спокійно 4-5 років вирощувати на цій грядці овочі. Вона, їй вистачить уже тих поживних речовин, їх вже вистачить на 4-5 років. Ми все ще на дачному масиві в районі автопарку, і зараз ми на дачі у пані Марії Теліхович. Перед нами ви можете бачити ці чудові квіти, гладіолуси різних кольорів, і червоні, рожеві, і жовті. Пані Марія, от та краса така, от вона зараз, вона відцвітає. Що б ви порадили людям, які хочуть садити чи вже вирощують себе гладіолуси, от період цвітіння, що з ними робити? Ну, зрозуміло, зрізав, відніс додому, а як за ними доглядати? Ну, якщо зрізав, то вже говорити треба про те, що не треба зрізати до кінця. Обов'язково принаймні 4 листочки лишити, якщо ви хочете, щоб і на наступний рік квіти цвіли у вас. Бо тоді цибулька матиме змогу ще розвиватися. Фактично зараз тільки була цибуля для того, щоб виросла квітка. А щоб на наступний рік ще була квітка, то треба, щоб ще цибулька виросла після того. Значить, треба обов'язково лишити 4 листочка нижніх, таким чином зрізати. Ну і ні в якому разі не дати відцвісти і зав'язати з насінню, бо це знов іде на шкоду цибулі. Якщо зав'яжеться люба рослинка, якщо дасть насіння, вже не буде мати коріння такого. Тобто їх треба вчасно зрізати, коли квіти, коли цвітуть? Так, вже відцвітає, треба зрізати. Якщо ви не зрізаєте для вази, щоб поставити в вазу, а відцвітає на городі, то обов'язково просто зламати от після, там де квіти відцвіли, зламати, і тоді буде рости цибуля на наступний рік. Гарно. Ну і обов'язково треба підв'язувати, бо вони лягатимуть. Вони не мають тоді вигляду. Підв'язувати їх коли? Ще до того, як цвітуть? Звичайно, бажано з самого початку. Але я так само не маю багато опори і намагаюся так, меншу ще лишаю. Підв'язую така, яка починає цвісти. І вже, бачите, от колосок випустив.
Якщо вже зрізаю квітку, то звідти можу забрати опору, поставити знову до наступної. От таким чином. А ці вже відцвіли, вони вже без опори. Ну і ще допускають помилки квітникарі, тобто не квітникарі, а такі, які люблять квіти. Купуючи на базарі з року в рік велику цибулю і розраховуючи на те, що будуть мати довго цвіт. Ні. Бажано все ж таки вирощувати гладіолуси з дрібних цибулин? Ні, то не цибульки, а такі дітки, так звані. Біля великої цибулі кожного року восени купа діток малесеньких. І от з тих діток посадити буде через 2 роки гарна квітка, але обов'язково буде нова, бо фактично цибулька 5-6 років і відживає. Може бути вже така велика, здається, що там аж 3 бруньки, що зараз буде 3 квітки, а тоді вже випадає повністю. Бачите, от тут така, от тут, от такий кущик. Це так само була цибулька, вже тепер 3 пагони, але вже пропадає, вже не буде її. Можна сказати, що от 3-4, ну 5 років максимум, і гладіолус свій вік віджив, чи його можна якось викупати, і щоб він перезимував в нормальних умовах? Реанімувати таким чином, що посадити на бік, чи якщо може ще того року дасть дітку, і знов таки вже тільки діткою, вже цибуля випадає, вона гине. От коли приходить зима, он сезон закінчується, чи треба якось їх утеплювати, щоб нормально перезимували? Це викопується щороку, після перших приморозків, коли листячко вже почорніло від перших морозів, треба викопувати, просушити обов'язково тижнів 2 при високій температурі, ще проблема, бо то радять в вентильованому приміщенні, але при високій до 30 градусів температури просушити. І тоді ще на протязі місяця при кімнатній температурі, і тоді можна сховати в півницю, чи де більш холодне місце, там де до 10 градусів, 5-10 градусів. Якщо невелика кількість, десяток, два десятка, можна в холодильнику, в ящичку для овочів протримати. Але знов таки загорнувши в картон, чи в картонну коробку, чи тільки не в поліетиленові пакети, бо вони там пропадуть, звичайно. Таким чином перезимовують, ну і весною. На початку квітня бажано їх висадити. Тобто коли вже ґрунт теплий? Так. Ну тоді, коли цибулю садиться, а може ще й раніше, бо укорінюється люба рослина при більш низькій температурі. Якщо температура більш висока, воно вже росте листячко, а як коріння не утворилося достатньо, тоді воно не так розвивається, як слід. Так що на початку квітня бажано садити. Але цього року була така ситуація, що травні, пам'ятаєте, були приморозки, і декотрі померзли навіть. Звичайно, гладіолуси не пропали, але вони вже не будуть мати цвіт, так як і все інше цього року, на жаль, так сталося. Пане Марію, а от чи можете ви щось сказати про сорти гладіолусів? Чи є вони різних видів, окрім свого забарвлення? І от чим зумовлена, власне, ваша любов до цієї квітки? Вона була колись популярна, я пам'ятаю, ще в радянські часи діти на 1 вересня їх несли до школи, потім вже ця мода на гладіолуси відійшла, а от ви їх вирощуєте, дійсно квітка дуже красива. От чому саме вам вона так подобається? Ще одне хотілося б сказати про... чому саме так? Саме те, що таке різнобарв'я, як от бачите, настільки, ледь не зелене, правда? Так само, оце ледь не коричневе, так, малинове, помаранчеве. І настільки ніжний відтінок кожної квітки, як шовк якийсь, я не знаю. І найбільш цікаве те, що саме висадив от з такої от малесенької дітки, і через рік маєш таке чудо в природі, розумієте? Отаке чудо, таку величезну квітку. Це диво, я не знаю, як можна то не любити. Не знаю. Та я взагалі всі квіти люблю. Але гладіолуси найцікавіше, напевне, бо навіть нарциси, чудові квіти весною цвітуть, дуже швидко відцвітають, правда. Але цибульку посадив і кілька років можеш не чіпати, не заглядати, вони з року в рік цвітуть. Ну а це от, щоб з такої бруньочки маленької от таку квітку чарівну отримати, то не можна не любити. Але потребує догляду. Обов'язково, без того не буде нічого. Так же, як і все. На дачі у пані Марії ми зустріли незвичайні баклажани. Всі звикли, що ці чудові корисні рослини
фіолетового кольору, навіть на півдні України, на Донбасі їх називають синенькі. А у пані Марії баклажани ось такого кольору, ви можете бачити, білі. Перший раз бачу такі білі баклажани. Я хотів, щоб пані Марія щось цікаве про них розповіла, може про досвід свого вирощення. Вона каже, що практично нічого не може сказати, просто тільки те, що от в неї ростуть білі баклажани. Також на цій дачі з-поміж уже звичайних культур городніх, скажімо, як малина та інші, ми побачили рослину, яка росте зазвичай у лісі. Дехто вирощує її в себе і на своїй городній ділянці, як пані Марія Теліхович, це ожина. Правда, зараз вона ще не є такою чорною. Прошу, пані Марія. Не колюча. О, її особливість, що вона не колиться, бо ожина лісова, через неї не раз важко проходити, бо вона своїми колючками зачіпає за штани, за одяг. Пані Марії, ця рослина, ми звикли, що лісова, і її збирають в серпні, у вересні. Чому ви вирішили вирощувати її в себе, і, власне, це сорт не лісовий? Ну, власне, тому що я взагалі люблю всілякі ягоди. Ожину в тому числі. Вона дуже корисна, вона дуже смачна. Але я перепрошую, я чув, якщо її з'їсти багато, вона щось таке має, може призвести до легкого отруєння, що багато лісової ожини їсти не можна. Ми не їмо, ми всього їмо в жменю і цього достатньо, а головне, щоб було надовше, так? Не один день. Ну, а це головне те, що вона ніколи, оця ожина зовсім. І плоди то зараз дрібні, а як вони достигають, то вони от такі сантиметри на 3-4. Тобто набагато більше, ніж лісова? Так, дуже смачна, дуже солодка ягода. Я, наприклад, вперше роблять з ожини чудове вино, я не роблю, але я роблю лікер, дуже смачний з ожини. Так же, як тільки лікер з самої ожини? Чи... Так, з самої ожини. Ну, звичайно. Ви полюбляєте більш міцні напої, я зрозумію? Ні. Солодкий, напевне. Солодкий. А найбільше я заморожую її в морозильній камері на зиму. Раптом на стакан ожини додаю столову ложку цукру пудри, перетрушую в торбинку. І зимою достаю, чудова ягода. Вона настільки гарно зберігається. Але вона також має такі трошки кісточки, так як лісова, поміж цими маленькими ягодами. Звичайно, але ж лісова то малесенька сантиметр, так. А це 4 сантиметри, 3-4 см. Дивіться, окрім того, що ви її заморожуєте, окрім лікеру чи дехто інший, ви казали, робить вино, ще якось її можна? От про варення я ніколи не чув з ожиною. Можна і варення. Я, до речі, в мене є ремонтантна полуниця, вона восени чомусь така тверденька трошки, ми звикли, що вона м'якша, солодка, так? І я часом перемішую трошки ожини, трошки тої полуниці. Та разом з малиною так само, я завжди варю варення. От хто хоче, любить ожину так само, як ви, і хоче в себе її вирощувати, що ви порадили? Я бачу вже, що треба запастися якимось матеріалом, щоб збудувати підпори, бо ви рукою тримаєте вже. Обов'язково треба опору мати до 2 метрів, бо вона росте взагалі до 4-5 метрів висоту. Бачите, я її прищипую. От там так само догори йде. А ще основне те, що ожина ця плодоносить на минулорічних пагнах. І в наших умовах не завжди перезимовує так, як слід. Оце вперше в мене от така ожина, що до кінця, до самого верху, бачите, скільки б вона не була довгою, он плодоносить. А здебільшого тільки доти, поки сніг укриває або що. І якщо то все ж таки хочеться багато виростити, то треба обов'язково на зиму прикривати. Наприклад, як виноград прикривають, виноград прикопують землю або так. Це трошки простіше, просто оці гілочки покласти на землю, може пришпилити чимось. І головне, щоб сніг накрив. Щоб сніг накрив? Так. Цього року зима була не така морозна, як ті роки, і вона чудово перезимувала, бачите, от такий ефект. А тепер, звичайно, оце треба так до 2 метрів прищипнути. І навіть бічні пагони, які вже я пропустила, занадто великі, їх треба було тільки на одну бруньку залишити. Таким чином. І такий досить в діаметрі великий. Їм тут добре.
і ростуть чудово. Ну, таким чином я потім візьму секатор, пообрізаю. От таким чином треба тільки по одній брунці лишити, щоб на наступний рік знов таки був такий чудовий врожай. Ось такий саморобний прилад, чи навіть не знаю, як це назвати, зі звичайної пляшки на дроті з розрізами. Він від вітру працює на дачі у пані Марії. Ну, багато де я таке бачив. Ви також, напевно, це від крутів. І говорять, що якимись спеціальними чи ультразвуками, чи якимись ультрахвилями крути чують оці звуки, лякаються і тікають. І завдяки цьому приладу, важко його назвати, не знаю, як ще назвати, от завдяки цій речі крути залишають вашу городню ділянку і не риють більше. Щороку збільшується площа необроблених ділянок у садовому товаристві «Хімік» і не тільки у ньому. Чому так відбувається, я запитую у голови правління садового товариства Алли Терещенко. І пані Алло, от зараз ми в садовому масиві в районі автопарку, ми бачимо, спеціально вибрали таке місце, де зліва і справа від нас заросли бур'янами ділянки, і це не є органічне землеробство, а це ніяке не землеробство. Тому що люди відреклися цих ділянок. Чому так стається і що ви, ну, чому так стається, можна здогадуватися. Але, власне, що робить керівництво товариства от з цією землею? Ну, сьогодні у нас якраз порушується проблема інвентаризації землі. Проходить вона доволі такими малими кроками, тому що ми підняли архівні матеріали для того, щоб знайти першовласників цих запущених земельних ділянок. Бувають випадки, коли ми тільки порушуємо справу запущеної ділянки, як з'являється, тут же з'являється власник. Згідно статутних умов товариства «Хімік», власник земельної ділянки, який не сплачує членські внески, який не обробляє цю землю, чим самим забруднює навколишнє середовище, по-перше, перешкоджає землеробству суміжних дачних ділянок, ми будемо піднімати питання про вилучення цих земельних ділянок. Тому, користуючись нагодою, я звертаюся до власників садових ділянок біля автопарку. І для того, щоб ми не вилучили ваші ділянки, ми просимо з'явитися, якщо немає першовласників, то їхніх родин, для перереєстрації земельної ділянки з подальшою метою приватизації. Якщо ви хочете залишити собі землю, користуватися нею, або ж передати комусь в інше користування, ми чекаємо в садовому товаристві щодня з 9-ї години, окрім суботи і неділі. В іншому випадку ми будемо вилучати ці землі і бажаючим давати для ведення городництва. Пані Алло, оце ваше звернення адресоване тільки тим власникам земельних ділянок, які не обробляються, я так зрозумів, так? Так, ну і не тільки в районі автопарку, в районі Заліси, в районі Угринова. Тобто, якщо люди не бажають обробляти землю і не хочуть виконувати статутні вимоги, тобто сплачувати членські внески, і не хочуть обробляти землю, що є першими, основними вимогами членів товариства. Вони просто будуть вилучені на зборах, на загальних зборах товариства, і їхні земельні ділянки будуть передані у користування іншим. Це як і прохання, і вимоги, і попередження. Чи є бажаючі утримати чиїсь чужі земельні ділянки? Власне, ви повернулися до того, що інвентаризація покликана бажаннями дуже багатьох калушан, які звертаються в товариство з проханням виділити їм земельну ділянку для будівництва, для відпочинку, для ведення городництва. Тому просто дуже шкода. Ось ви бачите, подивіться направо-наліво, скільки пустує земельних ділянок, власники не звертають увагу. І просто ми зараз будемо складати акти суміжних сусідів про те, що ці ділянки не обробляються, і таким шляхом вилучати. Тому бажаючих дуже багато, і це приємно нас сьогодні вражає, ну і, звичайно, спонукає до таких рішучих дій. Пані Алло, а як збирається впливати правління вашого товариства на тих власників земельних ділянок, які свою ділянку обробляють, але не сплачують членські внески? Ну, згідно статутних вимог, звичайно, ми можемо виключити садового товариства, так само вилучити земельну ділянку. Якщо ж ділянка приватизована,
то є повинна бути договір із членами члена товариства. Якщо він хоче вийти, наприклад, із садового товариства, він має право вийти з садового товариства, тому що він вже приватизував свою ділянку. Але однак вони повинні не забувати, що вони користуються дорогами, тобто це є землі загального користування. В такому випадку ми маємо право в судовому порядку притягнути землевласника уже за користування дорогами, за те, що проїзна частина, якою він користується, належить землям садового товариства. Тому з часом ми і цю проблему будемо порушувати. На сьогоднішній день, напевно, найболючіше питання, як для мене особисто, не стільки не сплата членських внесків, скільки те, що пустує стільки землі. І дуже багато бажаючих взяти в користування. Про проблему садових товариств і, зокрема, про необроблені ділянки, які заростають бур'янами і ніхто їх не хоче обробляти, а ці ділянки треба перереєстровувати, розповідала голова правління садового товариства «Хімік» Алла Терещенко. А в першій половині нашої передачі ви мали змогу дізнатися чимало цікавого про те, як вирощувати сидирати, про те, як доглядати за полуницею, щоб вона добре перезимувала, про вирощування гладіолусів, про вирощування садової ужини та ще дещо. Це була передача «Фазенда». У наших наступних випусках ще буде чимало цікавого. Дивіться «Фазенду».